Я зараз шарюся екран. Да. Скажіть, чи видно? Так, значить, дивіться, ми зараз будемо вирішувати вашу п'яту домашку в режимі онлайн. Буду задавати питання. Я буду давати час для питань. Наприклад, якщо якісь концепти для вас не зрозумілі, ви питаєте, наприклад, що таке зверткова нейронна мережа, да, або щось ще таке, або що це таке. Я все пояснюю, щоб ви розібралися. Далі ви отримуєте цей код. Ну, постарайтесь за мною повторювати. Я його напишу не повністю, там деякі функції діагностичні вам потрібно буде додати самостійно, наприклад, там матрицю, confusion матрицю, мультиклас або всякі такі інші штуки. Я вам напишу кістяк і поясню нейронні мережі зверткові. Писати ми все будемо просто ось так, от Jupyter Labi. Гуглить я буду при вас, все буду робити абсолютно при вас, точно так само, як і ви, я гуглю. Точно так само, як і ви, я багато чого не знаю і розбираюсь по ходу, так? Так, дивіться, ось п'ята домашка, Computer Vision. В чому основне завдання? Потрібно написати три нейронні мережі. Перша звичайна CNN-ка з тричергова. Друга це заморожені шари з ResNet, як Feature Extractor. І третя це fine-tunити, це притренити ResNet. Так, і потрібно вибити якийсь нормальний скор. Відповідно, до цього потрібно додати train validation результати. Так? Confusion матриці, classification report, learning curves та інше. Так, всі бажані. TensorBoard. ROC PRC і топ-1 error, за яким, власне, буде вимірюватися точність. Що із цього вам не знайомо? Топ-1 error rate – це найбільша помилка на семплі. Дивіться, наприклад, уявімо, що у нас в датасеті 100 тисяч семплів. Ми його розділили на трейн 80% і тест 20 тисяч семплів, так? І далі на тесті під час тренування ми рахуємо помилку. Зазвичай те, що ви рахуєте, це average error. Тобто середня помилка на всіх 20 тисячах семплів. Топ-1 error – це найбільша помилка на одному з 20 тисяч семплів. Зрозуміло? Досить простий концепт. Щось іще? Дивіться, бачите ці графіки? Ось тут у нас є класифікатор на два класи, але це простий випадок. Ось що тут є Confusion Matrix, але вона на два класи. Бачите, класи 0 і 1. Confusion Matrix також досить простий концепт. Бачите, ось тут, якщо я подивлюсь на підписи до квадратиків, то 0 і 0. Оцей квадратик відповідає
за те, коли я правильно передбачаю перший клас, ось тут, бачите, один і один. Коли я правильно передбачаю другий клас. Це true positive і true negative. Далі у мене є два інших квадратики. Це коли я передбачаю один, а у мене передбачаю 0, а у мене насправді 1. Це false negative. І коли я передбачаю 1, а у мене насправді 0. Це false positive. Так? Відповідно, якщо у вас 100 класів, то у вас просто буде така сама штука, але розміром не 2 на 2, а 101 на 101. Ясно? Так, тепер рухаємося далі. Що таке area under curve? Це називається area under curve, precision recall curve. Ось воно. AUK PRC воно називається. Вона показує threshold. Це супер на пальцях. Так? Наприклад, по дефолту я знаходжуся десь в 0,5 пресіжена і десь в 0,5 рекола. Ну, типу десь тут. Це як буде змінюватися пресіжен і рекол. Тобто ваш класифікатор це завжди якийсь баланс. Баланс між метриками. А ось це характеристична крива, яка показує, як буде змінюватися recall, якщо я буду змінювати precision і навпаки. Вони взаємозалежні. Так? Ось бачите, в мене є два класи. До кожного з класів є precision і recall нульового класу. F1 score це harmonic mean. Precision і recall, хто пам'ятає формулу? Там precision помножений на recall, поділений на precision плюс recall. Так? І є support. Support – це кількість семплів, на яких були ці метрики пораховані. Відповідно, чим більший support, тим більш статистично надійна ця метрика. Ось, а далі. Далі ви можете так зсувати оцей от positive baseline в таку сторону. Бачите, зараз він стоїть на 0,5. Я можу його зсувати туди або туди, в залежності від того, що мені більш потрібно, precision чи recall. Або баланс. Так? А оця штука AOC показує площу. Площу під цією от кривою. Ну, відповідно, чим вона більша, тим краще. Ну, теоретично, але не завжди. Наприклад, якщо ви вгадуєте фрод транзакцій банку, так? То у вас клас 1 це буде фрод, а клас 0 це буде нормальна транзакція. Тоді яка, що вам буде важливіше? Правильно, рекол, бо ви ж фроди. Ви краще заблокуєте там 5-10 правильних транзакцій, ну, відправите їх на рев'ю. Та, ніж пропустити 5-10 фродів, та, і втратити там сотні тисяч грошей. Зрозуміли? Тому ви берете і оцю штуку зсуваєте так, щоб рекол був максимально великий, ну а precision вже як получиться. Зрозуміли? А оця штука це всього лише діагностична крива, яка дозволяє вам зробити цей вибір правильно. Плюс вона показує гнучкість вашого самого алгоритму, наскільки він в термінах precision і recall описує дані. Бачите, ось тут у вас true positive rate, а ось тут у вас true negative rate. В ідеалі, звичайно, щоб ця крива йшла ось так от, тоді у вас precision recall буде один. І вам не потрібно буде вибирати оцей порог ймовірності. Ну і AOC буде один. Це типу ідеальний класифікатор. Розуміли?
От, тепер тут. Оця крива, вона, якщо дуже так глобально її описати, оце от, бачите, це от помаранчева пряма по центру. Це у вас, коли false positive rate, це частота. Частота ось цих от false positive і частота оцих от, господи, і true positive. Так, true positive це у нас ось це, а false positive це у нас ось це. Так? Ось, тобто вона показує, наскільки добре ми вгадуємо позитивні і наскільки часто ми помиляємося, передбачаючи, наприклад, фроди. Наскільки часто ми вгадуємо фроди. Тобто, знов-таки, це також діагностична крива, і в ідеалі вона має бути якнайдалі від цієї бісектриси, там, бісектриси, так? Ось ця бісектриса показує випадкове вгадування. Типу, якщо у нас оця синенька штука буде по центру, то у нас тут буде, наприклад, 100 і 100. Типу, якщо ми будемо вгадувати 200 семплів, то середньостатистично ми скажемо, що з 200 вгаданих. Ось тут, так? З 200 вгаданих у мене середньостатистично буде 100, я правильно вгадав, а 100 помилився, і вони були іншого класу. Зрозуміли? І у вас така, ось такі от дві штуки, два графіки будуть на кожен клас. Тобто у вас буде 101 пара ось таких от графіків. Вони показують, наскільки добре ми вгадуємо той клас проти всіх інших. От. Знайомі з концептом one vs all? Ну, сподіваюся, що знайомі. Типу, коли ми той клас, який вгадуємо, ми кажемо, що він true positive, а всі інші 100 класів, у вас просто 101 клас картинок, ми об'єднуємо в інший клас. Тепер дивіться, чим далі ця крива від цієї бісектриси, тим краще ми вгадуємо ось той бажаний клас. Зрозуміли? Причому також ми, в принципі, можемо рухатися по координаті X, і у нас буде змінюватися рейт. А, сорі, це середня по всіх самплах. Коротше, дивіться, оця штука, оця крива, ми хочемо, щоб вона була під стелю. Так? Ось ця крива, ми хочемо, щоб вона була, виглядала як отакий квадрат. Половинка квадрату. Тобто, чим більша площа тут і чим більша площа тут. Так, тим краще наш класифікатор. Зрозуміли? Якщо у вас класифікатор наближається до 0,5 ось тут, ну це epic fail. Зараз ось цей класифікатор досить поганий, бо він на 2 класи, 0,67 це погано. На 2 класи треба мати там 0,9 і більше, щоб щось більш-менш міняємо було. Ну, але це залежить дуже від задачі і від даних. Буває таке, що з даних просто нічого краще не можна витиснути. Так, розібрались. Ось це ви зробите самі. Це просто діагностичні картинки. Ось цей classification report, це ось це. Ось це classification report. Одна функція безкольорна. Далі. Далі треба зробити діагностику ваг. Фільтри. Тобто ви берете вашу нейронну мережу. Діагностика ваг. Ви берете вашу натреновану мережу, берете її перший згортковий шар, берете ваги фільтрів,
натреновані першого зіркового шару, їхні нумпай-ереї, берете першого і другого, і дивитесь, які фічі були вивчені вашою нейронною мережею. Це дуже корисна діагностична вправа для того, щоб згорткова нейронна мережа не лишалася для вас якоюсь магічним блекбоксом. Ви побачите, що вона вивчає фічі залежно від даних. Зараз я постараюся це наголосити. Ось у вас щось таке буде. Ой, ні. Ось бачите, є картинка. Є картинка, і є фічі першого рівня, другого рівня, третього рівня, ну і далі. Далі ви виконуєте класифікацію. Бачите, фічі першого і другого рівня, вони є примітивними. Далі, на фічах попереднього рівня будуються фічі наступного рівня. Власне, це не фічі, а це результат згортки цієї картинки за допомогою вже кернела. Трошки не так побачив. Дивіться, бачите, це нудний мніст датасет, який складається з цифр. Та? Ви його робили, здається, на третьому курсі. Так? От, тобто всі знаєте, що це таке. У вас там теж була згорткова нейронна мережа, і вам мали розповідати, як та згорткова нейронна мережа працює. Розповідали? Ну, мали розповідати. І ідея в тому, що нейронна мережа, ця згорткова, вона складається з фільтрів, бачите? Ось є якась картинка, представлена в бітовому представленні. Це вже вона вже нормалізована. Тому взагалі не зрозумів, звідки нулі і одинички, чому нулі і одинички, але індуси люблять так робити. І є фільтри. Не зрозуміло, чого там вже є числа, да, але от. Потім за допомогою фільтрів ця картинка, кожен фільтр за допомогою операції згортки проходиться слайдінг window по цьому по картинці і згортає її в якесь представлення. Відповідно. Ваги нейронної мережі, які ви вивчаєте, знаходяться в фільтрах. Тобто, якщо в Fully Dense ви тренуєте зв'язки між нейронами, то в згорткових нейронних мережах ваші ваги знаходяться в фільтрах. Тобто, ось ці картини, те, що ви бачите, це ті ваги, які вивчила ваша нейронна мережа. Бачите? Їх багато, багато, багато. Ось це вони. Далі ці фільтри, кожен з фільтрів згортає картинку і робить з неї якесь представлення. Ось ця один квадратик відповідає за результат згортки одним фільтром вашого вхідного зображення. Відповідно, якщо у вас тут 10 фільтрів, то у вас буде 10 згорнутих зображень ваших вхідних даних. Відповідно, тут у нас скільки раз? 4 на 4, 16 фільтрів, вони створять відповідно 16 згорнутих зображень вашої вхідної картинки.
згорнуте зображення називається feature map. Не знаю, чого назвали feature map. Ну, але так є. Суть в тому, що ось це фічі, які ви вивчили. Ой, а ось це результати згортки. Тобто, на що звертає увагу кожен з ваших фільтрів. І ви бачите, що десь, бачите, більше ось виділено кольором background. Тобто, ось цей фільтр звертає увагу на background. Так само ось цей, але якось трошки в інакшому аспекті. Ось цей там сильніше визначає вертикальні зміни, вертикальні градієнти, о господі, горизонтальні градієнти. Бачите, тут переходи зліва направо в кольорі, ну і справа наліво, вони враховуються. Так? Це досягається з допомогою того, що ось тут от у вас числа, ось тут от нулі, тобто воно щось там згортає по краю. Так? Ну, ще таким більш-менш прикладом. Буває ще negation. Negation – це коли картинка з чорно-білої стає біло-чорною. Це, тобто фільтр. Оце, дивіться, бачите, визначає діагональні фічі. Бачите, у нього ось тут от нулі, а ось тут от одинички. Зрозуміли? Тобто, чим чорніша, чим чорні. Отут одна крапочка це одна комірка вашого фільтру. І тут фільтри 5 на 5, що, в принципі, не дуже розумно, але ладно. Правильно, тут декілька кольорів. Це градієнт від 0 до 1. Типу, будь-яке якесь число від 0 до 1, чим ближче воно до 0, тим воно темніше, чим ближче до 1, тим воно зеленіше. Ну, типу, світло-зелене. Так, хто не розібрався, давайте ще раз. Точно. Суті це не міняє. Я знаю з RGB, що чим ближче до нуля, тим темніший колір, чим ближче до 255, тим світліший колір. Якщо ми це нормалізнемо до нуля одиниці, то 0 це буде чорний, 1 це буде білий. Суті це не міняє, просто буде зворотня логіка. Суть в тому, що ви визначаєте різні паттерни градієнтів на вашій картинці. Зміни з білого на чорний, вертикальні, горизонтальні, діагональні під різним кутом, під кутом 30 градусів, 60, 70, визначаєте background, negation. Оце фічі там якогось low level, низького рівня. Далі наступний рівень нейронних мереж. Ну, тут один рівень намальований, так? Але уявимо собі, що це наступний рівень. Тоді оці от вже згорнуті фічі мапи фільтрами першого рівня стануть входом в фільтри другого рівня. І другий рівень буде вчитися на тому, що їм видав перший. І теж там буде якась картина згортки. Зрозуміли? Та, сподіваюся, що зрозуміли. Оце є фактично єдиним способом дебагу нейронних мереж. Це діагностика ваг. Коли ви вже не знаєте, що робити, у вас нічого не працює, або працює, ви хочете знати, наскільки добре. Ви робите діагностику. Ну, чому, власне, існує ця домашня робота? Вона навчить вас. І ось тут насправді написаний взагалі код, як це робити, так? Тобто, ось ви дістаєте ваги, ось ви конвертуєте їх в NumPy-матрицю, ось ви робите плот, кількість фільтрів на кількість рядків, і просто робите там сабплоти
по кількості ваших фільтрів. Далі ви зображаєте фільтр. Ось це. Ось це. А поряд з ним зображаєте картинкою матриць згортку. Те, що він згорнув. Все. А, сорі, ні. Ось ви показуєте картинку. Так. Так от, навіщо ця штука? Наприклад, уявіть собі ситуацію, ви тренуєте нейронку, і вона не тренується, або вона оверфітається, наприклад, так? І ну, ви вже що тільки не перепробували. Так? Тоді ви робите ось такі зображення фільтрів і робите ось такі от фічамапи. І далі ви бачите, що частина фільтрів у вас буде глуха, наприклад. Тобто, ось тут ніяких градієнтів не буде, він буде просто сірий, одноманітний сірий. І таких фільтрів буде багато, наприклад, там 30%. Це значить, що у вас просто забагато фільтрів ви взяли. І ваша нейронка оверфітається, бо ви зробили її занадто складною. Ви можете оці фільтри 30% викинути. Зрозуміли? Тобто, замість того, щоб працювати з цим, як з якимось незрозумілим блекбоксом, ви його відкриваєте і дивитесь, що всередині. Якщо фільтри глухі, ну все. Ви можете також побачити таку картину, що взагалі ви фічі ніякі не вчите. Ось тут всі картинки змазані. Це значить, що даних замало для того, щоб щось там натренувати. Вам потрібно фрізати леєри. Фрізаєте леєри. І тоді картинка стане чіткішою. Чим чіткіша картинка, тим краще вчиться ваша нейронна мережа в фічемапах. Розуміли? Тобто це дуже-дуже-дуже корисний інструмент для розуміння, такого глибокого розуміння суті тої проблеми, з якою ви працюєте. Як я вже й казав, каже, каже. Ні, ви просто відкидаєте і перетреновуєте. Можна, звичайно, зафрізати ваги і викинути по індексах і далі фантюнути. Можна і так, але це ну, набагато складніше. Але можна визначити індекси глухих фільтрів. І просто викинути тоді саме ті фільтри. Але тоді ще треба буде викидувати. Ну, там потрібно буде робити реінженіринг самої нейронки. Це трохи треба буде всередині лізти. Я би рекомендував просто подивитися кількість глухих фільтрів, ну десь в відсотках там. І просто пропорційно в відсотках зменшити їх в параметрах нейронної мережі. Ну, можеш написати. Така технологія існує, називається вона Neural Network Pruning. От. От я там, у нас там один з професорів на кафедрі дуже там гордився цією якоюсь технологією покращення нейронних мереж. Я читнув його статтю. Ну, от це типу був прунінг. Походу, не він його винішов. Да, давайте подивимося, як це робиться.
Бачите, є прунінг моду. Бачите, прун, крапка, random unstructured. Ти кажеш, видали мені там 30% тих, типу, нейронів, які погано тренуються. Все. Можна це робити ітеративно, дивитися, як змінюються параметри. Типу, визначати найкращу точку прунінгу. Але не думайте, що у вас покращиться точність. Зазвичай, ну, вона погіршиться, якщо у вас не оверфіт. Розібралися? Тепер по домашці, я думаю, зрозуміло. Так? Далі дивіться, що я вам дав. Я дав вам датасет. В датасеті є 101 клас. Давайте його завантажимо. А, до речі, мені здається, що взагалі можна читануть. Здравствуйте. Вы тоже домашка. Я вам цену показываю. Бачите, він є в стандартних датасетах. Пайторча. Точно. Да, і мабуть ми підемо на колаб, того що я вмру це все трейнить у себе, бо там зараз треба буде. Вона була ніхрена не натримається на моєму компі. Тепер, що вам потрібно? Середа виконання. Робите так, GPU. Здравствуйте. Усі.
Так. Ітак, що це у нас за дрівнота тут? 1 гігабайт. А ні, що це? 611 гігабайт оперативки. Tesla K80. Фігасі. Ну, не саме потужно, але щось є. Так. Далі. Нам потрібно завантажити датасет. Тепер, власне, йдемо по домашці. Також у вас є тут код і бенчмарки. Так, бачите, тут найкращий був результат отриманий всяким White ResNet 101, там 2,68 топ-1. Просто можна піти, типу, взяти його код і одну з моделей своїх зробити і сильно не мучитися. Бачите, він на приторці написаний. Я рекомендую вам всю роботу з Віженом робити саме на Пайторчі, ну, тому що він найбільш зручний для цього. Потім подивимося. Ми почнемо з простого. Почнемо з простого. Напишемо спочатку якусь примітивну нейронку руками. Берем тренінг e Classifier. Це нам пригодиться. Якась нормалізація на 0,5. Ну, звісно, жесть, але ладно. Так, класи. У нас будуть не такі класи, але train loader і test loader. Але все інше підходить. Зараз ми все це сюди зальємо. Size буде 32. Тепер датасет нам треба, звісно, з Caltech. І нам треба зробити так, щоб воно тренувалося на GPU, а не на CPU, бо ми постаріємо чекати, доки воно дотриниться. Класи зараз ми поєдітаємо, так? Так, да.
ось у вас взагалі є цей екстракт, не просто чисто. Так, що далі, далі, далі. Так, а є тут переключалка на GPU? Нема. Нема, а треба. Да? Справа. Добре, це потім підключу. Так, це boilerplate. Тепер далі я хочу подивитися PyTorch Caltech 101. Так, дивимося, де люди вже цю проблему вирішили. Ага, вони просто скачали. Дейта. Дейта йшов. Ага, ясно, просто шляхом зробили. Я думав, поліниться і завантажить прямо з Вольторчем. Так, спробуємо його завантажити. Може, звісно ж, воно крашне, класи будуть неправильні. Може, звичайно, що переповниться диск або оперативка. Це, звісно, буде самовичайно. Опа. Так, і що? Трей. Ну, так я й думав. Дякую.
Точно. Так, а тепер нам його треба сплітнуть. Сплітнуть в трені тест. Data labels і ще далі. Field transform. Compose. Ага. Ну да. Да, нам это тоже понравится. Можно даже прямо сейчас. Потом не можете. Оце ImageNet MinSTD. Якщо ви берете притрейнену модель, частіше всього вона притрейнена саме на ImageNet. І краще, якщо у вас не сильно багато даних, а тут не сильно багато даних, починати з мінів та STD, нормалізувати всі ваші дані саме до ImageNet. Так, тепер хто мені скаже, як цю біту розбити на трейн тест? Мабуть, щас треба робити. Значить, то щось таке. Далі до цього робити даталодер. Так, ось тут вони, очевидно, зразу задали розміри класів. Але я не знаю, які там розміри класів. Тому. І далі треба буде зробити багато. Так, якось так. Так, тепер єдине, що мені не подобається, це от розділення по кількості даних. Довжини, sequence, int. Ну. Тоді подивимося на значення цієї функції.
Генератор. Lines of splits. Что-то сходно, чем нужно просто relation питать. Of given points. Ладно, окей, подивимося, якою воно довжини, ходу за домов. Ладно, хай буде. В общем, дивіться, якщо ви бачите, на 101 клас у нас картинок супер-супер мало. Ми взагалі з нуля нічого на цьому не натренуємо. Ми дамо 7 тисяч в train і 7-7 в тест, так? Ваш сайз нехай буде 16. Так, ще раз. Окей. Дата лодер ієм. Дальше. Далі нам треба, очевидно, що типа, дивіться, я не хочу, що там є, це все. Далі ми описуємо нейронну мережу. Так, з чого вона складається? 2D-згортка, 3 лінійних шари. Дивіться, далі. Одна згортка пулінг, згортка. Нема пулінга. А який тут вхідний розмір? І так, вхідні канали. У нас картинки кольорові чи ні? Мають бути кольорові, тобто канала 3. Вихідні канали. І розмір кернел. Дивіться, що таке вихідні канали? Вихідні канали — це кількість фільтрів. Це кількість ось цих от штук. Так? Це всі знають, може я даремно поясню? Прям. Не знаєте, так? От саме зараз саме час питати. Дивіться, я пішов, подивився це definition Conva 2D, так? In channels — це кількість вхідних каналів. Ладно, добре, доведеться завантажити все-таки цю картинку і подивитися її, тому що так доведеться все розповідати на пальцях і буде не інтуїтивно.
Щось легше не стало. Ладно, добре, зробимо тоді. Нам треба якісь класи. Зробимо якісь класи. І треба images. Ага, дата вітер. Train, ага, ітератор він робить. Далі, loader. Ага, так, хорошо, нам це підходить. Images labels. Ага, вони сподіваються, що тут є image label. Хорошо, ми будемо сподіватися. Далі, це все ок. Єдине що, print labels. Ага, ну, ми, коротше, не на print time label. А, labels. G. Ага, добре, ми просто не принтем будемо, просто зробимо. У нас немає цього класу. Ми сіли, добре, ми сіли зробити. Так, і у нас воно називається не train loader, а так train loader. Це інше, повинно бути ок. Так, дата і терміни імпортують. Ага. І так, у нас замість трьох каналів, походу, один. Так, дивимося, на що воно жаліється. Жаліється, що runtime error output. Тобто у нас реальний output ось такий. Doesn't match broadcast shape. Господи. Яка поміжна функція? Трясся. Напишеш мені плюс один бал. І так, нам треба в трансформах, значить, його на морозі конвертнути в. Чорно-білий і до свідомого.
Так, трансформу ми імпортнули, тепер нам треба. Тупіл імідж, очевидно, що нам нужно. Без різниці. Ну, це ж так, чувак, це який вирішив. Так, стоп, щось не так. Так, а де у нас помилка вискакує? Помилка. Грузиться, немає. А, вона просто показати не може. А, показати не може. Так, я хотів картинку тільки подивитися, картинку. А, я хотів картинки і класи, але я тут знову загалом. Народ, давайте перекур. Хорошо. 5 хвилин. 5, 2. Ні, давайте в 11:30 зустрінемося, і я думаю, нам ще десь годинка треба буде, нормально? Добре, давайте в 11:30 зустрічаємося. Лінка та сама.